що неправдиво і без прикрас. В ефірі програма «Очі». Вітаю вас. Боже, нам єдність подай. Ці молитовні слова сьогодні на устах усіх українців. 101 рік тому на Софійській площі у Києві оголосили про об'єднання усіх українських земель. Над столицею дзвонять дзвони, вулицями урочистим маршем крокують січові стрільці. Їх очолює полковник Коновалець. А повсюду розносяться слова українського гімну. Україна, яку століттями шматували сусіди, нарешті соборна. Навіть найменші згадки про цей день намагатимуться стерти у радянські часи, а усі документи про акт злуки нещадно знищуватимуть. Проте все докорінно зміниться 1990-го. На вулицях українських міст і сіл знову замайорять синьо-жовті прапори, а через рік матимемо державність. Під склом та у найпочеснішому місці. Це історичний документ про об'єднання України. Однині воєдино зливаються століттям одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна і Надніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умірали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Ці слова стали наріжним каменем української державності, хоч і тривала вона відносно недовго. В нашому музеї зберігається копія універсалу з луки, який був офіційно оголошений 22 січня 1919 року на Софійському майдані. У Львівському музеї визвольної боротьби кажуть, важливість акту з луки годі переоцінити. Це фундамент сучасної української держави. В цьому немає жодних сумнівів, це є 100% факт. Ці люди це також усвідомлювали, що вони творять історію на десятиліття, можливо, навіть на століття. І значення об'єднання Української Народної та Західноукраїнської Республік не лише символічне. Українці об'єднувались, аби спільно боротись з ворогами, що наступали з усіх сторін. Тому пам'ять про цю подію так дошкуляла радянській владі. У музеях майже немає матеріалів з того часу. Їх всіляко намагались приховати. Вони в радянський час замовчувались і все, що з цим було пов'язано, знищувалося. Та пам'ять не знищити. 1990-го про акт злуки згадали наймасовішим флешмобом в українській історії. Між Львовом та Києвом утворили живий ланцюг. У руках синьо-жовті прапори, а на очах – сльози. Так ці події пригадує очевидець Роман Іванів. Тоді йому виповнилось лише 9. На акцію прийшов разом із батьками. Раптово в один день Львів замайорів синьо-жовтими прапорами. Це для мене особисто це точка відправлення України, створення. Ніколи до того я ще не бачив такої кількості прапорів в центрі міста. Те, що акція стане настільки масовою, не сподівались навіть організатори, каже Орислава Хомик. Українські прапори купити було неможливо, довелося шити. І тому з кусків, з шматків синьої і жовтої тканини ми шили вдома, я, зокрема, руками прапори, аби моя родина стояла з нашим національним символом на цьому ланцюгу. Хоч живий ланцюг офіційно пролягав між Львовом та Києвом, та починався він у Стрию, а звідти простягався до Івано-Франківська та на Закарпаття. Таким чином масштаб акції охопив понад 700 кілометрів, а участь у ньому взяло майже 3 мільйони українців. Відзначення 101-ї річниці акту злуки у Львові сьогодні розпочали на Личаківському кладовищі. Вклонились могилам борцям за незалежність. Серед них і сучасним. Відзначили День Соборності у центрі міста. Тут розгорнули великий синьо-жовтий прапор, а до карти України усі охочі мали змогу прив'язати пам'ятну стрічку. Це важливо, тому що в умовах зовнішньої агресії, коли є проблема в тому, щоб взагалі зберегти державність України, коли на нас нападає Росія. Українці однозначно мають бути об'єднані. Для мене це один з найкращих днів, таких найбільш пам'ятних, тому що в цей день з'єднались дві частини України в єдину. Ми маємо бути єдині і ми маємо пам'ятати наших героїв. Тих, що сьогодні вшановували на Личаковському, тих, що ми пам'ятаємо багато століть до того, ми маємо пам'ятати. Пам'ятати і вкотре нагадувати. Українці, якби їх не намагались розділити політики, досі єдині. Орест Дримоловський, Юрій Маковецький, Павло Замрій. Програма «Очі».
Вони знову без зарплати, а ще не виспані і без їжі. Шахтарі Львівщини оголосили голодування. Прямісінько у приміщенні Львівської облдержадміністрації. Лідери профспілок гірників вимагають, аби урядовці почули про їхню проблему і виплатили зарплатню, яку заборгували, а це 317 мільйонів гривень. Грошей шахтарі не бачили останні 2 місяці, і за літній період зарплатню отримували лише частинами. Тож поки не дочекаються надходження коштів, а не просто обіцянок, кажуть, залишати будівлю ОДА не збираються. Пробули одну ніч, посплять біля дверей чиновників і другу. А якщо і це не дасть результату, перекриватимуть дорогу. 8 ранку. Вже понад добу четверо гірників сидять голодними біля дверей виконувача обов'язків голови облдержадміністрації. Сьогодні вони без гучних гасел, проте з чіткими вимогами – віддати те, що їм належить. Людям не виплачують заробітну плату. Тобто навіть не ті, що якісь там нам кажуть люди, да, з бюджету беруть ще щось. Ні, наші зароблені за вугілля. Ну, до речі, ще навіть зараз більше 20 тисяч тонн на складах аварійних лежить. Тобто є за що продукт. Ми виготовляємо, продаємо. З нами Центренерго вже 4-й місяць не розплачувалося за це. За продукцію. Не платить за відвантажене вугілля не лише Центренерго, певнять гірники, а й інші підприємства Держвуглепостач і Калузька ТЕЦ. Відтак накопичився борг сумою у 317 мільйонів гривень. Останню зарплатню ті, хто працює під землею, а їх 8 тисяч, отримували 24 грудня, і то лише 60%. На даний момент у нас проплачено 10% листопада. Листопад і решта грудень повністю заборгованості. Крім того, нам були там виплачені, заробітна плата була виплачена коштами державними. І залишаються борги по серпню місяцю, по вересню місяцю, по жовтню місяцю, по таких видах оплат, які не може проплачувати держава. Опісля ночівлі в адміністрації вуглярі йдуть на переговори до ТВО голови ОДА Василя Лозинського. За зачиненими дверима знаходять ймовірне розв'язання проблеми. Вихід такий, що Центренерго планує від сьогодні щодня орієнтовно по 10 мільйонів погашувати цю заборгованість. Якщо ми отримуємо такий графік і він влаштує наших шахтарів, тоді, зрозуміло, будемо очікувати до повного погашення цієї заборгованості. Та, схоже, такий план дій не суттєво змінить ситуацію. Нам усно пообіцяли, що вони будуть нам кожен день давати 5, 10, 12, скільки вони зберуть на ринок. Ви розумієте, що таке 5 мільйонів? 5 мільйонів – це 2% зарплати. Про те, що вугільна галузь у великій небезпеці, зазначив і голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. На своїй сторінці у Фейсбук проблему окреслив так. Причина – неконтрольований імпорт електроенергії з Росії та Білорусі за демпінговою ціною. На початку жовтня голова Комітету Верховної Ради з енергетики та ЖКП пролобіював імпорт електроенергії з країн, що не є членами Європейського енергоспівтовариства. Внаслідок неконтрольованого демпінгового імпорту частішують випадки обмеження роботи вітчизняних електростанцій. В першу чергу теплових, що призводить до значного скорочення попиту на вугілля. Через це тисячі українських шахтарів вимушені йти у простій. Накопичується борг по зарплаті перед гірниками держшахт. Поки до прем'єр-міністра, профільного міністерства і Офісу президента скерували низку листів з проханням втрутитися в ситуацію, а у Центренерго зобов'язати скласти графік погашення заборгованості і до кінця січня повернути, бодай, суму в розмірі місячного фонду – це 140 мільйонів гривень. Обіцяють, що до кінця цього місяця погасять нам заборгованість за листопад. А за грудень? За грудень нічого не обіцяють. Якщо ані влада, ані підприємства зобов'язань не виконають, шахтарі мають намір перекривати дорогу Львів-Раваруська в селі Воля-Висоцька вже завтра з 10 ранку. Марина Пітеляк, Олег Гонтарчук. Програма «Очі». Нема снігу, то падають вікна. Сьогодні у центрі Львова з будинку випала віконна рама зі склом. Інцидент трапився на вулиці Валовій. Наймовірніше, раму зніс вітер. Олег Радик саме проходив повз. Проходив, почув ззаді, позаду себе звук битого скла, пришвидшився, почув звук падаючого якогось предмету, повернувся. Вікно. Богу дякувати, всі живі. Керівник Львівського комунального підприємства, на утриманні якого перебуває горе будинок, про падіння вікна дізнався від журналістів. Після того, як мені повідомили, що на Волові 2 щось впало, я особисто вийшов на місце, коли йшов в адміністрацію, провів обстеження. Віконна рама, якби форточка, вона впала з другого поверху нежитлового приміщення, яке є в оренді.
Ремонтом чи реставрацією зламаного вікна має займатися орендар будівлі. А це, як ми з'ясували, департамент економічного розвитку Львівської міськради. 4 кілометри нової дороги. Львівавтодор оголосив тендер на капітальний ремонт вулиці Личаківської. Бюджет – 184 мільйони гривень. Оновити дорогу планують від вулиці Букової до межі міста. Зараз подорож автомобілем цією ділянкою нагадує американські гірки, а проїхати велосипедом навряд чи реально. Чиновники кажуть, роботи розпочнуть в травні і триватимуть вони максимум 9 місяців. Зараз управлінці складають схему об'їзду. За словами нової директорки Львівавтодору, ймовірно, будуть перекривати по одній смузі на Личаківській. Це буде оновлена дорожне покриття, буде оновлення тротуарів, буде збудована велосмуга до 600 метрів до Ензиму. Виріс наче грибочок після дощу. На вулиці Мазепи поблизу ринку Балатон вже й декілька тижнів зводять МАФ. Мешканці будинків, що поруч зі спорудою, б'ють на сполох, мовляв, будувати там категорично заборонено. Натомість управлінці Шевченківської райадміністрації певнять, все законно. У чому ж проблема та як її розв'язати? Дивіться у матеріалі нашої Наталії Нечай. На вулиці Мазепи кипить робота. Будівельники обгородили площу в декілька десят квадратів і зводять МАФ. Мешканці району не дуже задоволені такою, в лапках, розбудовою інфраструктури. Що це таке, подивіться, хащі, трущоби зробили тут. Пішохідний прохід має бути для того, щоб пішоходи ходили, не для того, щоб всякі кіоски ставили. Взуття брудне, це тут ходити, обходити там з коляскою, буде незручно дуже. Незручно, бо ж місце будівництва навіть належно не обгородили. Крім цього, МАФ зводять прямо біля зупинки громадського транспорту. З іншого ж боку малої архітектурної форми – багатоповерхівка. Саме мешканці будинку на вулиці Мазепи, 13, самі підійшли до нашої знімальної групи. Люди обурені. На той час, коли вони почали будувати, вони мали тільки дозвіл на реконструкцію будки 2 на 2. На даний момент тут зайняли, напевно, метрів 25 квадратних, загородили нам проїзд до будинку. Немає можливості на цю сторону, щоб під'їхала ні пожежна, ні швидка. Ще вони тільки починали. Ми цілим будинком усюди зверталися. Нам сказали, що вони мають усі відповідні дозвола. Які можуть бути дозвола 2 метри проходу? Заставити так ту зупинку, що людина не має права ні підбігти до транспорту, ні нічого. Погоджується з мешканцями багатоповерхівки і громадський активіст Святослав Товстига. Каже, так близько до зупинки й до будинку кіоски розташовувати можна винятково за однієї умови. Єдина річ, яка дозволяється встановлюватись на зупинках, це малі архітектурні форми тимчасового характеру, які встановлюються для того, щоб продавати квитки на проїзд. Тобто це квитки в нашому випадку, це квитки для електротранспорту. Постанову, яка підтверджує слова активіста, знаходимо на порталі Верховної Ради. У населених пунктах малі архітектурні форми, крім кіосків для продажу проїзних квитків на зупинках громадського транспорту, розміщуються за межею тротуару, пішохідних доріжок, алей на відстані не менше, ніж 1 метр, але не ближче, ніж 5 метрів до проїзної частини доріг і вулиць. Якщо простіше, кіоски зводити дозволяють на відстані 5 метрів до дороги і більше. А якщо вони навпаки ближче, там мають продавати квитки на електротранспорт. Ось так зазвичай виглядають МАФи, у яких можна придбати талони на проїзд. Споруда ж, яку зводять на Мазепи, нагадує швидше магазин. Заступник голови Шевченківської райадміністрації Михайло Космина виправдовується. Навіть якщо проблема і є, розв'язувати її має не він. Щодо відстаней до тротуару, до проїжджої частини, так, вони можуть бути порушені, але це не компетенція районної адміністрації встановлювати дані порушення. Якщо це стосується доріг, це компетенція відповідної служби чи патрульної служби в місті Львові. Аргументи управлінця по-чиновницьки логічні. Не можеш розв'язати проблему, переклади її на плечі комусь іншому. Ми здивувались, однак про всяк випадок у патрульних вирішили все ж перепитати, чи їхня це компетенція. Повноваження патрульної поліції як такої функції немає. Патрульна поліція не може там оштрафувати власника МАФу, який встановив і має дозвіл з міської ради на встановлення цього МАФу. А дозвіл у ратуші на встановлення кіоску таки дали. Та як документ затвердили всупереч постанові Кабінету міністрів?
Це запитання ми намагалися поставити управлінцям міськради. Антон Коломієцев, який керує управлінням архітектури та урбаністики, а саме цей підрозділ мерії дав дозвіл на зведення МАФу, виявився надто зайнятим і не зміг приділити нам 10 хвилин впродовж 2 днів для того, щоб відповісти на запитання. Наталія Нечай, Ксенія Павлишин, Єлизавета Порубцова. Програма «Очі». У п'ятницю 24 січня збігає термін реєстрації на пробне ЗНО. Складатимуть його вже 21 та 28 березня. На відміну від основного тесту, пробний буде платним. Вартість одного предмету у Львівській області – 150 гривень. Щоб зареєструватися на пробне оцінювання, потрібно зайти на сайт Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти та знайти там кнопку «Реєстрація». Після ознайомлення з правилами вводимо дані про особу, місце проживання та навчання. Далі обираємо предмети, які будемо складати, і надсилаємо електронну заяву. Після цього отримаємо дані для входу в особистий кабінет. Там розміщений зразок квитанції для оплати за участь в тестуванні. Також в особистому кабінеті буде запрошення на пробне ЗНО. Для того, щоб пройти в пункт тестування, необхідно мати з собою документ, який посвідчує особу, тобто паспорт громадянина України, мати з собою запрошення перепустку і мати з собою квитанцію про оплату. Реєстрація на основне зовнішнє незалежне оцінювання стартує вже з 3 лютого. А що цікавого обговорювали сьогодні у соцмережах, знає мій колега Віталій Ковела. Привіт! Привіт, Діана! Слухай, я вас вітаю з новим титулом. З яким? Та з яким? Тепер найкрасивіші не лише українські дівчата, а й українські бабусі. А я що, схожа на бабцю? Ну та ще ні, але перспективи, як то кажуть, є, дивись. Бабця Інтернешнл. Львів'янка Оксана Бобошко Вандерховен здобула корону на конкурсі краси для жінок 50+. Зі столиці Болгарії наша вродливиця везе титул Грандма Інтернешнл. Головна тіара ж дісталася естонці. У фіналі львів'янка вразила образом, дефілювала в сукні з портретом Лесі Українки та рядками її поезії. Оксана подорожує, поєднує бізнес і мистецтво та колекціонує раритетні поштівки. Фотограф Стефан Драшань мандрує музеями світу та наче мисливець полює на невипадкових глядачів і робить ось такі шедевральні кадри. Коли візитер ніби доповнює картину, кольорова гама, стилі, лінії, фігури – все зливається воєдино. Його звуть Максим Гавриленко, йому 27, і він робить окуляри з кави. Юнак хотів створити щось нове, унікальне і при тому екологічне, без пластику. Довго експериментував з матеріалом, зрештою обрав саме мелені зерна, каву змішує з органічним клеєм, тиждень під пресом, ще 2 години ручної роботи і з пластин виходить міцна оправа. Коштує таке диво $85. Оце мистецтво, молодець хлопець. Ну так кому мистецтво, а кому бізнес? Йду каву робити собі, до речі. На сон хилить. Та не на сон, слухай, на $85. Зрозуміло, дякую тобі. А на сьогодні це всі новини. Дивіться програму «Очі» завтра о цій же порі. До зустрічі.